Українські військовослужбовці усе частіше публічно скаржаться на військове командування. Про що свідчить ця тенденція? Ми продовжуємо стежити за ситуацією у 80-й бригаді, де звільнили командира попри прохання його підлеглих не робити цього. А тим часом російські сили тиснуть одразу на кількох напрямках у Донецькій області, намагаючись вийти на головну транспортну артерію регіону. Усі деталі сьогодні в «Свобода Лайв». Мене звати Власта Лазур. Російське Міноборони сьогодні заявило про захоплення села Південне у Донецькій області. Село, яке ви можете бачити на мапі, розташоване під Торецьком. Україна офіційно повідомлення про захоплення Південного не коментувала. Український осінпроект Deep State повідомляє, що наразі бої тривають на підступах до Торецька, зокрема у селах Залізне і Північне. Початок битви за Торецьк є питанням найближчого часу, стверджують аналітики. Російські сили під Торецьком вдаються до тієї ж стратегії, якої вони дотримували для захоплення Авдіївки. Вони оточили українські сили з трьох боків і водночас виснажують їх невпинним скиданням кабів, пише Washington Post із посиланням на українських військових. Загалом видання констатує, Росія змогла удосконалити свою тактику, і це забезпечило їй поступове просування на фронті у Донецькій області. Попри те, що місто напівзруйноване, у Торецьку лишаються цивільні, їх близько 3 тисяч. Чому не виїжджають? Послухайте, що вони кажуть. Ну і подивіться, в яких умовах вони там живуть. Я розумію, але ведь оно все равно куда-то прийде. Ви ж видите, я розумію, що треба йти, але в будь-якому випадку війна і обстріли все одно кудись дійде. Ви бачите, що йде наступ. Ми не знаємо, куди йти, правда. У мене залишилися гроші, але все пішло на свічки, тому що ви бачите, як ми живемо. Тут немає світла. І на хліб, і на помідори, тому що ціни дуже високі, правду кажучи. Куди мені їхати? Нікуди. Мені муж і син умерли. Куди мені йти? Мені нікуди йти. У мене чоловік і син померли. Так я залишилась одна і не знаю, куди подітися. Є мама, папа. Мої мама і тато всі тут помирають. Я хочу бути поруч із ними. Мені не потрібно їхати та повертатись. Є багато людей ще тут, але ми тут залишилися одні люди похилого віку, тих, хто може себе забезпечити і щось заробити. Ми садили свої городи помідорами, огірками, картоплею. Я йду, поливаю, у мене є собака. Один, два, три, і навіть коти приходять. Я не можу звідси піти. І куди я подінуся? Вони обіцяють золоті гори, а мені тут у мене золоті гори. Я збираю собі овочі, їжу, мені нічого не треба. Ну і це був Торецька. Паралельно із наступом на нього Росія розгортає наступ на Покровськ. З усіх донецьких напрямків там найтяжче, сказав напередодні Володимир Зеленський, найбільша кількість російських штурмів і найбільш жорсткі атаки. Минулого тижня Москва заявила, що її війська зайняли 3 села на підступах до Покровська – Вовче, Прогрес і Євгенівка. Можете бачити ці села на мапі Deep State, вони позначені як окуповані. От зараз ми показуємо цю мапу. Покровськ – транспортний вузол, розташований на головній дорозі, яка служить важливим маршрутом постачання до інших бойових форпостів, які утримують українські сили, зокрема таких як Часів-Яр і Костянтинівка. Ну і про те, як надалі може складатися ситуація на Донеччині, зокрема на Торецькому напрямку, на Покровському напрямку, ну і на інших напрямках, будемо говорити далі. До нашого ефіру долучається Олександр, військовослужбовець, позивним Рено, боєць 1-го батальйону 68-ма окрема єгерська бригада. Я вас вітаю. Добрий день. Олександре, я вчора буквально напередодні в нашому ефірі цитувала одного з німецьких осінт-аналітиків, Юліан Рьопке, є такий, ви, мабуть, знаєте. І от він зазначає, що з нинішнім темпом просування російських військ на Донбасі їм дуже гіпотетично, теоретично, може знадобитися 2 роки, щоб дійти до Києва. Я пам'ятаю, як 4 місяці... Ми зараз показуємо цю цитату. Так от, він говорить про те, що це, звісно, гіпотетично, але разом з тим він акцентує увагу, що швидкість дуже сильно збільшилася, і вона занадто висока, швидкість наступу. Чи ви погоджуєтеся з такою оцінкою? Ну, дивіться, ворог декілька разів вже в районі Покровська повторює одну і ту ж ситуацію. Йому вдається просуватися вздовж залізної дороги. Все це почалося з Очеретяного і продовжується і зараз, по суті. Зараз захоплення Прогресу та Вовча стало можливим саме за рахунок того, що ворогу вдалося просунутися вздовж залізної дороги. І поки що не вдається знайти ефективний спосіб, як їх зупинити по ній. Там колія, під нею є проходи і укриття, і з обох боків дуже широка посадка, близько 100 метрів.
що дозволяє накопичувати їм піхоту і проводити масовані піхотні штурми, які дуже складно відбивати, дуже складно контролювати ситуацію. Тому, на жаль, ситуація досить напружена, і якщо в полях нам, в принципі, вдається їх стримувати, так ми поступово відступаємо, але це, скажімо так, контрольований відступ у фронтальній площині, тобто відступ на 500 метрів в тиждень, коли повністю знищена посадка, розбиті позиції, то тут їм вдалося знайти певне слабке місце, і вони ним користуються. І зараз за рахунок цього прориву збільшився довжина фронту в черговий раз, на жаль. Це ви зараз кажете про Покровський напрямок, так? Це я кажу про Покровський напрямок, про цей захоплення Прогресу та Вовчого, і рух в напрямок Желанного, Веселий, Іванівка, що в загальній дирекції виводить на Мирноград. Ми щойно показували якраз цю мапу, де був позначений Покровськ. Зараз ще раз покажемо. А от дивіться, аналітики, з якими ми теж спілкувалися, вони кажуть, що зараз головна мета російських військ – це вийти на дорогу Покровськ-Костянтинівка. В принципі, якщо подивитися на мапу, то вони не так вже й далеко. Там є село крайнє, яке там чи то захоплене, чи то біля нього тривають бої. І 5 кілометрів, і там уже ця траса Покровськ-Костянтинівка, село Воздвиженка називається. А що буде, якщо російські війська візьмуть контроль над цією ділянкою траси? Ну, давайте говорити чесно, що прямо великої проблеми для нас не створить, але це ще одна точка, з якої ворог зможе в різні напрямки продовжувати свій наступ. Тобто зараз вже, по суті, ця траса перекрита в плані вогневого впливу ворога ворожими FPV, але сітка доріг дозволяє спокійно об'їжджати все це, тобто є достатня кількість маршрутів, які дозволяють забезпечувати наші війська. Краще проїхати зайві 20 кілометрів по нормальній дорозі, чим ризикувати, проскакуючи по цій трасі. Тому тут саме фізичне перекриття, воно не стільки критичне, а під вогневим впливом дорога вже знаходиться досить давно, і користуватися нею, можливо, тільки на броньованій техніці. І я врахую, що в крайніх випадках, якщо іншого шляху немає або потрібно дуже швидко. Чи існує зараз ризик для українських сил оточення на будь-якій ділянці цього Донецького фронту, Донбаського фронту? Там така кишеня формується в районі Турецька, якщо подивитися на мапу. Чи десь там існує, в принципі, ризик оточення або навіть ризик опинитися в котлі для українських сил? Це питання краще адресувати на рівень ОТУ, ОСУ або Генштабу, тому що я на своєму рівні цієї ситуації не бачу, але... що важливо? Важливо чесно доповідати про ситуацію, чесно на неї реагувати. В якому плані? Якщо немає доцільності тримати позицію і наші втрати будуть більше, ніж у ворога, краще відступити на той кілометр-два, не втрачати людей. Тому що ми маємо берегти своїх людей. Територію ми завжди зможемо повернути, людей ми повернути не зможемо. Тому краще вчасно відвести війська. Зараз той час настав чи ще не настав, за вашими відчуттями, і з того, що кажуть ваші побратими? І з того, що я бачу на Покровському напрямку, такої загрози немає, такий час не настав. Процитую трохи західної преси. Наприклад, Washington Post, вони опублікували великий матеріал про ситуацію в Донецькій області, і вони констатують, що зараз російські війська тиснуть по дузі на трьох ключових напрямках, три ключові точки. Це Часів-Яр, Торецьк і десь в сільській місцевості на захід від Очеретиного. Це таке, вони кажуть, стратегічна висота, село було захоплене в травні. І вони констатують, що цей наступ відображає певну зміну тактики з боку російських військ. Якщо раніше вони кидали людей просто на штурми, там великою кількістю брали, то тепер вони діють більш злагоджено, більш скоординовано, одночасно рухаються з кількох напрямків, щоб атакувати і одночасно відволікати українські сили. Чи ви погоджуєтеся з такою оцінкою, і чи ви бачите зміну цієї тактики? Я б сказав, що тактика змінилася їхня в якому плані. Якщо у них, там, умовно кажучи, протягом декількох днів, тижня не виходить просунутись в якомусь напрямку, тактичному, тобто на цьому кілометрі вони не можуть пройти, вони розвертаються і шукають ділянку поруч. Тобто вони зараз постійно намагаються знайти десь слабке місце і в цю шпарину просувати потім свої піхотні групи. Тобто зараз на Покровському напрямку основне – це йде піхотні штурми. Безперервні піхотні штурми кожен день по 5-6 накатів групами більшими-меншими, які, по суті, працюють на виснаження нашої піхоти. Тобто, скажімо так, коли на позиції залишається половина особового складу, частина з них 300 і контужені, втримувати позицію стає дуже важко. А коли це хлопці там 10-й день відбиваються,
то і позиція розбита, знищена, то нема вже можливості ефективно наносити ворогу вогневе ураження. Я також хочу вас запитати про, про фортифікації, тому що вчора в нашому ефірі була народна депутатка Мар'яна Безугла, яка часто їздить на фронт, ну, з її розповідей. І вона каже, що з фортифікаціями на Донбасі не дуже, що їх, в принципі, там поспіхом будували, після зводили після, після окупації Авдіївки. А зараз, от тим більше, і ті села, наскільки я розумію, які були вже захоплені Росією, там були фортифікації або не дуже якісні, або їх взагалі не було. Що ви можете сказати про фортифікації? Ну, дивіться, фортифікації є, але оскільки, скажімо так, не всі з них виявилися ефективними, на жаль. Тобто десь ворогу вдалося зайти з флангу на ці позиції, десь нам не вистачило сил для того, щоб ефективно їх контролювати, тому що, ну, будь-яка фортифікація, на жаль, працює дві сторони. Якщо ти не зміг її нормально контролювати і туди заскочив ворог, то це вже укриття для нього. Ну, і ще я б від себе додав, що... Ну, скажімо так, фортифікації деякі з них будуються, виходячи з того, що у нас бригада тримає той ділянку, яку вона має тримати, і той кількістю людей, який має тримати, при комплектації, наприклад, 90%. А коли в бригаді, наприклад, 50 чи 60%, не може вона втримати той зводний опорний пункт, який згідно статуту він побудований, він гарний, він красивий, він, можливо, навіть ефективний, але на нього потрібно більше людей. Можна уточнення тоді коротке. Ви маєте на увазі, що бригади недоукомплектовані на 50%, чи я щось не так зрозуміла? Ну, так, звичайно. Ну, це загальновідомий факт. Комплектація багатьох підрозділів на рівні 50% може бути нижча. Угу. Тому, ну, це ситуація, яка вже не перший день, на жаль, така. Тому, скажімо так, всі бригадам, які знаходяться на гарячим напрямком, потрібно поповнення, і воно потрібно постійно. Тому що хочеш, не хочеш, в тебе є втрати, в тебе є 200, в тебе є 300. Навіть якщо людина отримана легку контузію, легке поранення, вона випадає мінімум на 2 тижні в тебе. А цей час хтось має заступати на позиції, воювати. Це важливе таке зауваження, тому що зараз вже триває процес мобілізації, і ми дуже часто чуємо про те, що формуються нові бригади, і це одна ще тема для дискусії, обговорень, бо є багато тих, які кажуть, навіщо формувати нові бригади, треба укомплектувати ті, які є, тому що вони недоукомплектовані. І ви зайвий раз це підтвердили. Олександре, у мене ще одне до вас питання, якщо вам, звісно, відомо, яка ситуація під Торецьком, тому що сьогодні один з українських військових, позивний Алекс, його він веде свій телеграм-канал, і він сказав, що Росія вже перейшла, російські сили перейшли в межі міста Торецьк, вже там розгортаються бої. В центрі протидії дезінформації це заперечили, сказали, що це не так, але, можливо, вам щось відомо. Ну, я такої інформації не володію, знаходжусь на іншому напрямку, але виходячи з характеру місцевості, я можу сказати, що там щільна забудова міська, і бої в ній носять дуже складний і запеклий характер. І контролювати таку місцевість дуже складно. Тобто, ну, може бути ситуація, коли одна чи дві піхотні групи ворога можуть пройти між нашими позиціями по якимось, скажімо так, по мертвій зоні, яка не проглядається, і будь дійсно формально в адміністративній зоні міста Торецьк. Але, ну, скажімо так, характер боїв говорить про те, що ворог за якийсь час все рівно зайде в Торецьк, і ми маємо бути розуміти, що ми будемо казати, що бої йдуть в місті Торецьк через якийсь час. Це питання, часу. Ви думаєте, це точно станеться? Це питання часу, тому що вести, скажімо так, бої в міській забудові дуже складно, особливо з врахуванням переваги ворога в КАБа. Якщо він не може десь прийти, він туди прилітає з десяток КАБів, і все, що ти там будував, де ти там укривався, скоріш за все, буде пошкоджене чи знищене. Я вам дуже дякую, що ви долучилися до нашого ефіру. Олександр, позивний Рено, боєць 1-го батальйону, 68-ма окрема єгерська бригада, був на Радіо Свобода. Ну і ми продовжуємо досліджувати ситуацію у Торецьку. На позиціях Збройних сил якраз під Торецьком побувала знімальна група Радіо Свобода. Далі ми вам покажемо ексклюзивний репортаж. Подивіться. Простріли робимо. На цьому кулеметі у нас стоїть тепловізійний приціл. Видно, якщо там якесь переміщення, рух. Дивимося і в звичайні тепловізори, і в приціл.
не даємо ворогу переміщуватися, робимо простріли. Не обов'язково буде якийсь наступ чи штурм, просто може бути переміщення. Робимо простріли, щоб вони не почувалися розслабленими, скажімо так. Не відчували себе розслабленими, скажімо так. Це турецький напрямок у нас. Ну, безпосередньо позиції у нас вздовж каналу проходять. Сіверський Донець, Донбас називається. Ну, так канал і якраз розмежовує нас від ворога. Наскільки тут гарячі від 1 до 10 і як себе поводить противник? Ну, так прямо вам не скажу. Тут по дням в залежності. Бувають такі дні, що прям дуже гаряче. Ну, 8-9 навіть буває. Буває затишня. От, наприклад, сьогодні в день працювала артилерія, працювали міномети, гради працювали, так же само дрони, FPV, скиди. А от, наприклад, зараз то тихо, спокійно більш-менш ввечері. Те, що такі от простріли, там кулемети працюють, десь гранатомет, це норма? Ну так, да, це нормально. Раніше... Ну, так це нормально. Раніше у нас були більш стрілкотні, зараз вони на дрони переключилися. Раніше не було стільки багато дронів, можна було більш-менш спокійно пересуватися. Зараз найбільша проблема – це переміщення. Коли ще в окопі, на позиції, є де сховатися від дрону, а так, кудись вийти, то, звичайно, важко. То, звісно, тяжело. Я спроби такого зробити, просунутися, чи тут просто не разом? Ну, попитки, вони... В будь-якому разі вони будуть робити спроби. Вони намагалися раніше, але вчасно дрони їх помітили, ще на під'їзді. Там була колона, декілька танків, БМП. Їх розбили ще на під'їзді, вони не дісталися до позицій. Розбили артилерію, FPV-дронами добили. Також сусіди правіше нас, на їхні позиції заходили, але противника успішно вибили. Вибили, попитки постійно. Найскладніше, навіть не знаю, що вам сказати, найскладніше. Не знаю навіть, що вам сказати. Багато факторів. Дрони, артилерія противника набагато більше працює, ніж наша. Артилерія противника намного більше працює, ніж наша. Ну і автор цього матеріалу Мар'ян Кушнір, кореспондент Радіо Свобода в нашій студії, в нашому ефірі. Мар'яне, привіт. Привіт. Ти повернувся щойно з Донецької області, ти був під Часовим Яром, ти був під Торецьком, матеріал, який ми щойно показували. Де ситуація складніша? Ну, знову ж таки, це два різних характери бойових дій, тому що в Донецькій області треба розуміти, що багато чого залежить від географії населеного пункту. Якщо взяти Часів Яр, це населений пункт, його розділяє канал, то в Турецьку, там, де агломерація населених пунктів, північне, південне, залізне. Це такі села маленькі, це так? Це невеличкі села, і по факту, як я сьогодні пояснював до ефіру, це якщо ви перетинали кордон між Польщею та Чехією, ви не можете зрозуміти, де яка країна. Так само і там, ви не можете зрозуміти, де який населений пункт. Там бої йдуть в міській такій забудові, ну як, не міській, селищній, тобто в хати. Під Торецьком, угу. В хатах. В Часовому Яру, вже зараз, станом на зараз, лінія зупинилася по каналу, російська армія намагається шукати способи, як пройти цей канал, навіть там деякі спроби були, тим не менш техніка туди пройти не може. Не можуть там підсилювати, робити підкріплення, все з дронів дуже чітко видно. То на турецькому напрямку російська армія заходить в хати місцевих жителів, там забивається, в підвалах, робить вогневі позиції, тощо. І вже там складніше, менша видимість, складніше працювати. Знову ж таки, в Часовому Яру велика видимість навіть з інших точок, з пагорбів, ну і в тому числі з дронів. Тому це різний характер бойових дій, але напруженість, що там висока, і висока інтенсивність, як і роботи авіації, так і артилерії, що на турецькому напрямку, що на Часовому напрямку. Ну, будучи там, я чітко відчув, що все-таки ударна хвиля йде більш потужна по Турецьку. Ну, щойно от в нашому ефірі був військовослужбовець з Донеччини, і він казав, що він фактично підтвердив, про що, здається, сьогодні Deep State писав, про те, що бої за Турецьк – це прямо от питання часу, я так розумію, вони вже почалися.
Ну, в самому Турецьку, в населеному пункті, стану навіть на зараз, я знаю, що самих боїв немає. Можливо, це путають з тим, що це знову ж таки ці села, агломерація така є. Власне, знаю, що бої тривають в Південному. Це вже там кілометр-півтора до самого міста Турецьк. Сьогодні Міноборони заявили, що Міноборони Росії, що вони захопили саме Південне. Я не бачила якихось спростувань від української сторони. Питання в тому, ну, захопили, не захопили. Це кілька вулиць із таких же ж хатів, там буквально кілька багатоповерхівок, але їх пройшли, і це відкривається плацдарм далі рухатися в Турецьке. Знову ж таки, так само було, як і в Бахмуті, поступова вулиця за вулицею, великою кількістю піхотинців, російська армія просувається, закріпитися буває ніде, оскільки російська армія стирає з лиця землі будь-які будівлі, зокрема застосовуючи авіацію, такі як КАБ. Ми це бачили неодноразово навіть відео по Турецьку, як все горіло. Коли я був в Турецьку, там дійсно п'ятиповерхівки, вони горіли всі, тому що буквально за 30 хвилин до нашого приїзду влучили авіабомби. І так це відбувається регулярно. Коли йде інтенсивний бій, російська армія може застосовувати від 50 до 100 бомб за добу, і це для неї нормально. А це, вибачте, одна-дві бомби, це вже дуже-дуже багато, а це 50-100. Ну, це неймовірно. Це неймовірно. Закріпитися в одному місці дуже складно. Відповідно, змінюється тактичне положення оборонних сил, відповідно, змінюється ситуація. Знову ж таки, ті позиції, які були до 22-го року, вони їх захопили російська армія, що і розвинувся наступ на Турецьк. І, звісно, це питання часу, коли Турецьк буде окупованим. Але що з цього міста залишиться, це вже інше питання. А ти, звісно, ти багато спілкуєшся з військовими, не все тобі лягає потім в матеріал, про щось вони тобі приватно повідомляють. От західна преса, наприклад, повідомляє про те, що їм скаржаться українські військові, що вони виснажені, що недоукомплектовані бригади, ми теж це щойно чули від військового, що вони, ну, що вони потребують там і більше зброї, і більше резервів. Що тобі в приватних розмовах розповідають військові, ну, з такого, що ти би міг поділитися? Ну, це банально те, що дійсно не вистачає бійців на передовій, не вистачає бійців в різних розрахунках, не вистачає того ж самого озброєння, боєкомплекту, цього всього бракує. А питання, чому говорять, що бракує? Якщо з піхотинцями зрозуміло, тому що вони найбільше страждають, вони зустрічають безпосередньо штурми першими, на них працює вся і артилерія, і авіація, і дрони FPV їх знищують і недокомплектовують потім, то з озброєнням і БК там інша ситуація, те, що БК його постачають, боєкомплект його постачають, але його недостатньо по відношенню до тої кількості піхотинців, які йдуть на штурми, тому що в російської армії потенціал в людях, він, очевидно, більший, як і в озброєнні. Тому, звісно, це відчутно на фронті, що цього бракує. Тому цього завжди бракує. Але про те, що особовий склад дуже сильно виснажений, це говорить про те, що, по-перше, багато з бригад, не лише на цих напрямках гарячих, які зараз, але в більшості бригад Збройних сил України, які на фронті перебувають, дуже мало ротацій, дуже мало відведень, ці відведення на тиждень-два, а коли відводять, зразу їх кидають на гасіння пожеж, після чого особовий склад змінюється по 2-3 рази особовий склад. Там і сержанти, і офіцери, це ж я говорю не лише про піхотинців, бо ним комусь треба командувати, а це основа. І це часто дуже буває і за втрат, і за того, що дуже багато поранених, ці поранені не завжди можуть повернутися на фронт. І це виснажує всіх, в тому числі і командирів, і вони, я б сказав, деморалізовані і вже працюють по інерції. Вони вже роблять свою роботу, оборону по інерції, по якихось таких привичних для них речах, що тут і зараз треба робити. Мар'яне, дякую дуже. Мар'ян Кушнір, я просто закликаю всіх подивитися його матеріали на каналі Радіо Свобода Україна. Мар'ян працює на фронті і робить для вас ексклюзивні, там, унікальні і відео, і свідчення, і коментарі, і інтерв'ю. Ну, ми будемо рухатися далі. За що звільнили командира 80-ї бригади десантно-штурмових військ? Ми повертаємося до цієї теми, яку ми обговорювали напередодні, коли в соцмережах з'явилося звернення бійців 80-ї бригади. Вони вимагали залишити
бачити на посаді командира своєї бригади Еміля Ішкулова. Охарактеризували його як беззаперечного авторитета і професійного військового. Заявили, що не розуміють, чому такі командири неугодні для вищого керівництва Збройних сил України. Так от, за даними видання «Бабель», Ішкулова зняли з посади після суперечки з командуванням. Джерела «Бабеля» повідомили, що певний час 80-та бригада перебувала на відновленні, але відновитися в повному обсязі їм не дали. Бригада отримала наказ висуватися на певний напрямок. Таке завдання Ішкулов назвав нереалістичним, бракувало часу, сил, людей. Це не сподобалось командуванню, і його зняли з посади. Оскільки підлеглі Ішкулова стали на його захист, вони записали відповідне відео, то згодом командування десантно-штурмових військ заявило, що Ішкулова не звільняють, а просто переводять на вищу посаду. Повідомляє «Бабель» з посиланням на трьох співрозмовників, які знайомі з ситуацією. Ну і дійсно, вчора, після того, як бійці бригади записали ось це відеозвернення до військово-політичного керівництва держави, і коли ця заява набула розголосу, в десантно-штурмових військах заявили, що на Ішкулова чекає підвищення. «Бабель» пише, що новим командиром 80-ї бригади стане Павло Розлач, бойовий офіцер, екс-командир 82-ї десантно-штурмової бригади. І от, що цікаво, за даними видання, його раніше також звільнили із займаної посади з тієї самої причини, що і Ішкулова. Ми вважаємо за необхідним і просто доцільним повернутися ще раз до цієї теми. До нашого ефіру долучається Юрій Бутусов, головний редактор інтернет-видання «Цензор.нет». Юрій, я вас вітаю. Вітаю. Я вже буквально перед нашим ефіром побачила, що Еміль Ішкулов записав повідомлення, написав у своїй соцмережі. Він всім подякував. Я не знаю, чи ви бачили, Юрій, але згадав також і вас. Він сказав, по-перше, він взагалі нічого не казав про оце своє звільнення там чи про підвищення. Він просто всім подякував своїй команді і сказав, що, як написав Юрій Бутусов, тільки злагоджений колектив здатний на такі дії. Ну, мабуть, в такий спосіб він і свою бригаду похвалив, яка об'єднала довкола нього. З вашої точки зору, або з інформації, якою ви володієте, у вас точно є джерела, що відбулося? Чи ви от чули пояснення Бабеля? Чи це дійсно ось так було? Чи, можливо, у вас є інша інформація? Ну, я не вважаю за можливим обговорювати точні причини зняття тих чи інших командирів на війні. В даному випадку розголошення такої інформації, воно не буде корисним. Я б сказав не про причини, а просто про те, про сам факт. Мені здається важливо відмітити, що основна причина проблем на війні – це командування. Командування, яке має здобувати довіру своїх підлеглих, тому що без довіри немає боєздатності. Війна потребує довіри і гармонії в усіх командних службових ланках. Командири, які це здатні зробити, їх одиниці, їх дуже небагато. І у нас велика кількість проблем на війні від того, що є скарги від військовослужбовців, буквально від десятків різних бригад, які повідомляють про якісь негаразди журналістам, що там щось погано, там вирішується, там втрачають людей, там зникли безвісті, там якісь незрозумілі дії. І це завжди основна причина звернень військовослужбовців. І от ми бачимо, що у нас вже друге за місяць звернення військовослужбовців не з причини того, що їм щось не подобається у військовому командуванні, а спочатку 24-та механізована бригада записала звернення «Не знімайте нашого командира, ми йому довіряємо, Івана Голишевського». А зараз 80-та десантно-штурмова бригада записала звернення «Не знімайте нашого командира, ми йому довіряємо». І це, звичайно, повний дисонанс, тобто такий абсурд, тобто велика проблема управління, всі скаржаться, а знімають командирів в тих бригадах, де якраз не скаржаться, довіряють, і які є, і 24-ка, 80-ка боєздатними, 80-та десантно-штурмова, одна з найбоєздатніших в ЗСУ взагалі. Чому так відбувається? І це, звичайно, дивується. Чому так відбувається? У вас є відповідь на це питання? Основна проблема в тому, що відсутні критерії оцінки боєздатності у нас наверху, на жаль, військово-політичному керівництві командирів бригад. Прям дуже наверху? Де наверху? Це рівень командування Збройних сил України, яке призначає командирів бригад, і ставка Верховного Головнокомандувача, яка контролює дії Головнокомандування, в яку входить Головнокомандувач родів сил, Головнокомандувач ЗСУ. Угу. Є велика проблема, тому що
у нас командир бригади, він мусить бути виконувати завжди накази. І ці є, звичайно, звичайні, не тільки в Україні, в принципі, на війні. Є розрив між можливостями, тактичними можливостями військ, що, на що вони здатні, і наказами, які формулюються, які видаються. Не завжди це збігається. І це насправді нормальна ситуація. Я не закликаю зараз, що ось от ця ситуація, вона може бути завжди ідеальна. Але треба завжди бачити причини. Якщо якийсь командир бригади говорить комусь ні, я не знаю, з якого приводу, і не буду зараз це коментувати, то треба подумати, а навіщо він це робить? Якщо навіщо це робить кар'єрний офіцер, який дорожить своєю посадою, не хоче її втрачати? Чому він говорить ні? Ну, можливо, якщо це якісний офіцер, у якого боєздатна бригада, який керує понад півтора роки, можливо, для цього є причини. Можливо, варто його дослухатись до нього. Бо зміна командування, навіть якщо хорошого офіцера поміняти, поставити на іншого хорошого офіцера, це одне, бригада – це великий людський організм, який потребує злагодженості, довіри, розуміння. І це витрачає, на це треба витратити велику кількість часу. І у нас таких командирів бригад дуже небагато. І замість того, щоб підвищувати боєздатність там, де командирів нема, у нас чомусь люблять керувати і змінювати там, де якраз добре ситуація. І це, звичайно, ну, на мій погляд, неправильний підхід. Я щиро сподіваюся, що це не буде сприйнята ця ситуація, якась політична історія, бо у нас це люблять політизувати і казати, це особиста образа, це там хтось щось свою гру грає. Ну, в даному випадку цього нема. Це не образа, це кар'єрний офіцер, це люди, які командири батальйонів, які за нього вступились, це теж кар'єрні офіцери. І, звичайно, це не ті люди, які хочуть бути публічними, піаритись. Власне, я так розумію, що десантно-штурмові війська, вони, в принципі, рідко роблять такі публічні заяви. Це ледь там не вперше сталося. Це вперше. Це вперше сталося, і, мабуть, уже дуже сильно їм хотілося про це винести на загал. Можливо, вони робили якісь, давали сигнали не публічно. Я не знаю, а як ви думаєте, їх можуть тепер за це покарати? Ми сьогодні намагалися сконтактувати з 80-ю бригадою, і вони не хочуть говорити, тому що є ризики, що за це просто прилетить. Ну, це війна, і, звичайно, розголошувати такі деталі не треба. Звичайно, причини говорити, коментувати далі не треба. Те, що військові це зробили, це насправді безпрецедентна подія. І треба розуміти, що там всі говорили кар'єрні офіцери. І, повірте, вони взагалі не думали ніколи про таку публічну діяльність. Вони не в захваті від цього і не хотіли продовження цієї історії. Вони це зробили, тому що розуміють, інших важелів достукатись до керівництва і пояснити, що компетентний командир – це основа боєздатності будь-якої бригади, ну, в них нема. Але вони не достукалися. Що... Вони не достукалися. Все рівно їхнього командира звільнили, там підвищили чи не підвищили, ми не знаємо. І в них буде інший командир, там, за повідомленнями в пресі, теж дуже хороший, досвідчений бойовий офіцер. Але факт в тому, що ця публічна комунікація, вона ніяк не допомогла бригаді. Правильно ж? На жаль, ні. Але це не значить, що це не треба було робити. Я вважаю, що це показник того, от я думаю, що тепер, коли цій бригаді будуть ставити завдання якісь, ми не знаємо які, то ті керівники і новий командир, який туди призначений, воно дуже сильно задумаються, а чому особовий склад так сильно підтримав командира, і чому командир, який дуже дорожить своєю посадою, який віддав армії все і насправді зовсім ніколи в житті жодного конфлікту не робив і не був публічним, а чому ж він чомусь десь заперечив? Можливо, в нього була своя логіка, можливо, цю логіку варто ще раз подумати, усвідомити і зробити висновки, щоб не робити тих речей, на які командир не захотів йти. Можливо, це корисно для держави насправді, для армії. От я для мене саме це такий меседж, який має почути вище керівництво, яке чомусь до людини, до якої хочу підкреслити, жодних зауважень нема. Його навіть коли знімали, жодних зауважень нема. От як таке може бути під час війни, що до командира нема зауважень, його знімають, і він йде на це. Чому? Тобто це серйозна застерега, і хотілося б, щоб
почитали керівництво держави цей допис. Він також дуже важливий сигнал. Це така застерега. Друзі, давайте думати, Юрій, що там, ми робимо. Там згадують вас, тому я думаю, це такий зайвий подразник. Це я, звісно, частково жартую, але там, де згадують вас, там політичне керівництво держави не дуже дослухається. Мені так здається, але в будь-якому разі дякую вам. Юрій Бутусов, головний редактор видання «Цензор.нет», був на радіо «Свобода» і поставив дуже слушне запитання, чому командири, до яких взагалі немає ніяких претензій, які мають хорошу репутацію, цього командира знімають. Я би хотіла це питання переадресувати, мабуть, нашому наступному гостю. Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос» і секретар Комітету з питань безпеки, оборони, розвідки. Романе, добрий вечір. Добрий вечір. А дійсно, як так виходить, що до командира немає ніяких претензій, в нього чудова репутація, бійці просять його не знімати, а його знімають? Як це розуміти? Ну, це першу чергу питання до тих, хто його зняв і які там були, скажімо так, предостороги. Тому що там, розмовляючи з керівниками деякими, які також мають, скажімо, історію, це все ж не проста історія, це історія якихось дій, які зараз відбуваються, зокрема, на лінії оборони, і там ставляться завдання виконуються або там не виконуються, і тоді приймаються рішення, хто що може зробити, хто готовий що зробити, хто не готовий. І на основі цього задаються питання і приймаються рішення. І от тут потрібно задати питання... Кому? Сирському? Кому? Тому числі і Сирському, і командуючому десантно-штурмових військ, тому що вони приймали це рішення, і тут питання знімали. Ми знаємо, що Іміль пішов на велике підвищення, він зараз буде призначений заступником начальника штабу десантно-штурмових військ. От, до речі, про підвищення. Можна оцей момент прояснити? Ваша колега, ну, даруйте, я маю згадати, заступниця голови комітету Мар'яна Безугла, вона вчора була в нашому ефірі, і вона оцю процедуру з підвищення назвала схематоз. Я от буквально процитую. Вона каже, що людину звільняють, потім їй знаходять якусь дуже номінальну посаду, яка відповідає його там званню, в даному випадку це полковник, так? Там навіть зарплата може бути вищою, і все нібито не вказує на те, що це підвищення. Але номінально він не йде на підвищення, а його відправляють в заслання. Це той випадок чи це не той випадок? Ну, це той випадок, коли хорошому офіцеру, реальному офіцеру, який виконував правильно бойові завдання і весь цей час, скажімо так, служив вірою і правдою, дали можливість далі рости. Погані офіцери, якщо вони є, їм не дають можливість, там дуже рідко буває такий фінішний момент, або дуже рідко не дають можливість далі рости, їх виводять в розпорядження, і вони йдуть займатися своїми справами. Хороші офіцери, які там, скажімо, є якісь, можливо, рознагласі, або якісь непорозуміння, або якісь моменти сталися під час виконання бойових завдань, а це може бути, це війна, і ще раз говорю, тут питання, зокрема, і до треба задавати, чому так сталося там командувачу, головнокомандувачу, це вони в першу чергу знають, бо вони там планували. А йому дали підвищення, і я вважаю, це добре, що такого офіцера все ж таки відправили на підвищення, а не десь там вивели за штат і не дали далі приймати участь у війні. Ви вважаєте, що це було підвищення? Ну, принаймні, мабуть, про це... Згідно штатно-посадових, заступник начальника штабу десантно-штурмових військ. Це велике підвищення відносно командира бригади. Ми зараз не говоримо схематоз, не схематоз. Я зрозуміла. Але чи правильно я розумію, це, скоріш за все, не було сплановано, це, можливо, вже в процесі оперативно вчора йому знайшли посаду, коли бригада виступила із заявою. Чи, можливо, це було сплановано? Я не можу просто зрозуміти. Я не знаю цієї інформації, чи це було сплановано. Дивіться, добре. Але те, що по факту зараз, я не знаю, чи він зараз призначений, але те, що планується на призначення, це факт. Дивіться, а от видання «Бабель» повідомило вже, ну, коли вони почали розбирати цю всю історію, вони пишуть, що, власне, чому стався конфлікт. Тому що 80-та бригада перебувала на відновленні, їм не дали відновитися в повному обсязі, і вони отримали завдання висуватися на якийсь певний напрямок, і тоді цей командир сказав, що вони не можуть йти на певний напрямок, тому що це завдання нереалістичне, їм бракує ресурсів, там, сил і людей, це не сподобалося командуванню, і його просто зняли з посади.
Тобто вся ця історія, принаймні те, що нам описує Бабель, наводить на думку, що, я не знаю, це одиничний випадок або це система, коли в бій кидають непідготовлені і неукомплектовані бригади. Чи як це розуміти? Я б так не сказав би, що там є своя історія, я не можу також про неї розповідати, тому що якщо ми зараз будемо виносити всі історії про те, як хтось мав виконувати наказ і там мав свою думку, ну, армія просто перетвориться на, мабуть, в таку, знаєте, дорадчий орган якийсь, який де будуть приймати рішення, там активісти, журналісти і всі інші. Там було, наскільки я знаю, чітко поставлено завдання, там було у кожного своє бачення, і там не було просто, ну йди, ми тебе звільняють. І школа має велику повагу навіть у главкома, і у командувача десантно-штурмових військ. Я знаю, що у них була своя розмова, і після цього там були прийняті рішення. І ще раз кажу, його ж не... куди там не послали, там не вивели за штат, а дали підвищення, щоб він далі приймав участь уже на більш стратегічному рівні, тому що він має колосальний досвід, в тому числі. Нюанси цієї розмови, і що планується, і що там було, ну це треба вже у тих людей, які можуть там розповідати, в тому числі питання державних таємниць, що там відбувається, що зараз буде, які наслідки цього всього буде, і там чи могла, чи не могла бригада це виконувати, це треба питати у Ішкулова, які завдання йому ставились. Я, на жаль, цього не знаю. Ну, навряд чи він зараз це скаже публічно, але тим не менш, історія вже стала публічною. Але дивіться, це ж не перша бригада, яка заявила про незгоду з вищим керівництвом зняти з посади їхнього керівника. От перед вами був в ефірі Юрій Бутусов, він згадував історію 24-ї бригади. Вони теж записали звернення і виступили проти звільнення свого командира Івана Голишевського. Вимальовується якась чітка тенденція, коли бійці публічно звертаються до вищого військово-політичного керівництва країни під час війни, виходять в публічну площину і просять не знімати їхнього командира. Про що це свідчить? Ну, про те, що ми демократична держава, і бійцям про це свідчить про те, що командир влаштовує в даний момент своїх бійців. Але я хочу нагадати, що у нас є різні кейси. У нас є кейси, коли так само бійці виходять і просять навпаки зняти свого командира. Є кейси, коли бійці виходять і підтримують свого командира. Це нормальний життєвий процес, коли там бійці мають те чи інше відношення до свого командира. Звичайно, з цим потрібно рахуватись, потрібно розбиратись. Чому так або так? Ми перепрошую, я людина не військова, але я чомусь, може це хибне припущення, я думала, що коли ось відбуваються такі речі на загал, це означає, що всередині системи комунікація не працює і під час війни військові йдуть на оцей ризик і виносять оцю інформацію на загал. І що це навпаки негативна тенденція. Я помиляюсь, а ви кажете, що це демократія. Ну, демократія – це позитивна тенденція. Ні, ну дивіться, тут різні можуть бути причини, тому що бійці, і я скажу, що коли бійці знаходяться на першій лінії, там взагалі можуть бути різні причини. В когось там крик душі, в когось, допустимо, ну хтось бачить, що дійсно ситуація, яка відбувається. Взагалі це не притаманно армії виносити оцю всю історію на загал, як в цілому, да, як от ми бачимо армію, так в тій основі, яка вона має бути. Але ми ж знаємо, що у нас зараз ситуація в тому, що там 80%, мабуть, наших військових, це там вчорашні цивільні, вони бачать по-своєму. І, наприклад, якщо їх не дослухається, вони намагаються комунікувати так, як взагалі наша країна до цього звикла комунікувати. Тому тут потрібно розбиратись. Тут не можна сказати, це погано чи добре. Там мені спитають, як військового, якого там, який навчався в військовій академії. Я скажу, так не має бути. Як скажуть, як політика, я скажу, ну тут історія така, що ми маємо чути наших військових, якщо є проблема, а потім вникати в ці проблеми. Тому тут немає відповіді, правильно, неправильно. Ще раз повторюсь, ми нас недавно кейси були з 59-ї, коли всі кричали, що там погано, тепер і що там неправильно воюють. Тепер тут кажуть, що тут правильно воюють, але знімають. Тому тут потрібно, щоб розбиралися. І точно, скажімо так, питання потрібно, щоб підіймалися, але розбирались компетентні люди і не доводили до цього, щоб це виходило. Романе, в таку інформаційну плоскість. В нас буквально хвилина лишається, але я хочу, щоб ви свій прогноз озвучили по Торецьку, зокрема. Військові, з якими ми говорили, вони кажуть, це питання часу, в Торецьку з дня на день можуть розпочатися бої, і існує, можливо, навіть існує якийсь ризик там захоплення міста. Що ви скажете по фронту? Ситуація там складна, дійсно, якщо беремо Терець, він знаходиться на такому, на півоточенні, але, дивіться, ворог може атакувати, а ми можемо контратакувати. Тому давати прогнози зараз під час того, що там 100% завтра почнуться бої, це можна припускати.
але ж можуть бути якісь контрдії в тому числі. Тому будемо сподіватися, що на даний момент там ситуація була настановна там на вчора, вона вже ворог не так просувався, як декілька днів до цього він був зупинений. Зараз ворог знову нарощує, тому у нього там вигідні позиції. Тому будемо дивитися, які дії буде, скажімо так, будуть робити наше військове командування, як до цього будуть відноситись бригади, яким буде поручено, скажімо, тримати там оборону. Не встигаємо обговорити питання фортифікацій на Донбасі, але точно повернемося до цієї теми під час наступних ефірів, можливо, навіть з вами, Романе. Дякую дуже. Роман Костенко, народний депутат, голос, секретар комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки. У нас на сьогодні все. Підпишіться на канал Радіо Свобода в інтернеті і до завтра.